На площі Тараса Шевченка в Зборові поклали близько 200 іграшок. Вони символізують життя дітей, які забрала російсько-українська війна. Акцію назвали «Втрачене дитинство», розповідає ініціаторка Леся Голояд. Цьогоріч День захисту дітей є доволі особливим, оскільки він проходить в умовах війни з агресором. І цією акцією ми хотіли б привернути увагу до того факту, що агресор чомусь бореться не з владою, не з збройними силами України, а з цивільними і особливо з дітьми, адже їх загинуло більше 200, а постраждало до 1000. До акції долучилася Вікторія Романів. Ми, як сильна та незалежна держава, мусимо достукатись до кожного громадянина іншої держави, щоб ті відчули саму ситуацію, тому що загинуло більше 200 дітей. Іграшки, які люди принесли на акцію, віддали в гуманітарний штаб. Звідти їх планують передати дітям переселенців. За акції члени молодіжного конгресу Зборова також змонтують ролик, який перекладуть трьома мовами – англійською, польською та німецькою. Богдана Савицька, новини на Суспільному, Тернопільщина.